Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Без карантину. Всі школи та дитячі садочки Хмельницької тергромади продовжують працювати. Екобус приймає бляшанки. Майже 12 тисяч окопних свічок виготовили у розумному довкіллі Хмельницький. Фестиваль класичної музики розпочинається в обласній філармонії. Всі школи та дитячі садочки Хмельницької тергромади продовжують працювати. Про це розповіла телефоном кореспондентам Суспільного виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. За її словами, у Хмельницькій громаді поки не перейшли необхідний поріг для закриття на карантин. Всі заклади освіти працюють відповідно до тих режимів, які були прийняті педагогічними радами перед 1 вересня. Деякі заклади працюють повністю в очному форматі навчання, деякі працюють в змішаному. Ми не переходимо той поріг, який є в законодавчих документах, це 20%. Ми моніторимо щоденно відсоток відвідування і відсоток відсутніх за станом хвороби. І відповідно здійснюємо контроль, моніторинг, якщо буде перевищено відсоток відвідування збільшений по стану здоров'я, звичайно, будемо приймати певні управлінські рішення. Наразі такої ситуації не бачимо критичної. Студент Вадим Матвійчук приніс до екобуса пакет бляшанок. Тут їх, зі слів водія Віталія Осики, приймають з осені 2022 року. Роблю це не вперше. Періодично спостерігаючи за графіком приміщення буса, приносимо бляшанки і таким чином допомагаємо Збройним силам України. З бляшанок, які містяни приносять до екобуса, виготовляють окопні свічки. Зі слів представниці проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Світлани Каретун, з осені 2022 року їх зробили близько 12 тисяч. Передали вже військовим на різні напрямки. Ми передаємо як особисто, бо до нас, наприклад, звертаються самі військові, або приїжджають їхні родичі і друзі і забирають певну кількість цих окопних свічок. А також інколи ми даємо ці свічки нашим волонтерським організаціям. Вадим Матвійчук каже, сам окопних свічок не робив та знає, що вони потрібні військовим. Вона гріє. Вона дає світло в темну пору доби. Вона допомагає так само, ну, на мою думку, якимось операціям, які проводяться в темну пору доби. На вулиці Хмельницького екобус виїжджає з 2018 року за графіком, який викладений на офіційній сторінці «Розумного довкілля». Тепер, зі слів його представниці, він працює і в селах громади. Зараз у нас є запити від старостинських округів і, відповідно, в певні дні екобус вже виїжджає в сільські населені пункти. Ми вже побували в Давидківцях, в плані поїхати в Олешин. Це все, що ми приймаємо. Це батарейки, акумулятори. Люмінесцентні лампи, засоби побутової хімії, зіпсовані медикаменти, фарби, клеї, розчинники. Так водій Віталій Осика розповідає про роботу екобуса. Найчастіше, каже, сюди приносять використані батарейки. Пригадує, як минулоріч встановив рекорд із їх прийому. На цій локації люди принесли 64 кілограми батарейок. Оце я вже скільки їздив і кругом розказував, кажу, молодці, хоч і війна почалася, і всякі тривоги, евакуації, але люди не викидали, люди чекали, поки приїде екобус. Не викидає, а здає, розповів до екобуса батарейки хмельничанин Михайло. Не портити екологію, ну, на цьому білому світі, так портимо ту екологію. Не ми портимо, а нам портиться. 8 лютого, зі слів Віталія Осики, екобус працюватиме в Книжківцях. Разом із небезпечними відходами їх жителі можуть приносити матеріал для виготовлення окопних свічок. Зокрема, бляшанки з-під горошку та кукурудзи. Вони оптимальні за розміром. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Це унікальна колекція слов'янських ідолів 6-10 століття. Ніде в світі такого немає. Всі наші дністрянські. Розповідає про ці експонати Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Павло Нечитайло, старший науковий співробітник Державного науково-дослідного центру «Археологічна служба України» Національної академії наук. Каже, за роки своєї археологічної дослідницької роботи мав чимало дивовижних і навіть сенсаційних знахідок, які, зокрема, передавали і фонди цього музею. Кожен розкоп – це як окремий роман, кожна історія, вона по-своєму особлива. І, звичайно, були, слава Богу, в мене відкриття
перевертали якісь уявлення про стан речей в тій чи іншій галузі, зокрема, як знахідка свинцевої грамоти з полону, або знахідка металообробної майстерні трипільської культури, або знахідка однієї другої фортифікаційної споруди в Кам'янці-Подільському, знахідка рису, знахідка кав'ярні. Про Османську кав'ярню в Кам'янці-Подільському науковець написав монографію з ілюстраціями знахідок. Сподівається, каже, що друк наступної книги підтримає місцева влада, а її перший том вийшов у світ коштом археологічної служби України. Це монографія присвячена унікальному об'єкту, який стосується доби османської військової присутності в місті Кам'янецького Еялету. І тут зібрана величезна колекція люльок і чашок кавових. Люльок було знайдено десь понад 1200 фрагментів, ну і чашок близько 100. Це була одна з перших кав'ярень, це безстроковий внесок в нашу історичну спадщину, в нашу культуру. Науковець каже, деякі проєкти мусив призупинити, доки був на війні. Каже, пішов з колегами-добровольцем військомат 24 лютого 22-го року. На той момент я не міг вчинити по-іншому. Я, от ще колега Юра, всі пішли добровольцями. Хто скільки відбув, ну я звільнився після 10 місяців за сімейними обставинами. Але подивимося, якщо буде змінюватися ситуація, можливо, доведеться ще допомагати нашим Збройним силам. Та археологія, каже, надихає, бо це наша історія і культура, яка досі мало досліджена. Я дуже сподіваюся, що за це земне життя реалізувати кілька хороших книжок, де будуть представлені дуже гарно старожитності Кам'янця-Подільського, накопані мною, колегами. Мріється, звісно, подосліджувати ті міста і містечка на Поділлі, які ще не досліджені. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На сцені обласної філармонії під керівництвом польського диригента Романа Риваковича музиканти Академічного симфонічного оркестру репетирують програму першого концерту. Для відкриття фестивалю «Хмельницький Класік Фест», каже диригент, привіз з Варшави польсько-українську програму зі світовим героїчним акцентом. Прозвучать два польські твори. Мачій Яжемський – це є польський композитор з 16-го століття. Коротка п'єска, тамбуретта, яка покаже стилістику того часу. Потім заграємо твір відомого польського композитора Миколая Генрика Гурецького, який називається «Три твори у давньому стилі». Твір Олега Киви, його третя симфонія на голос і камерний оркестр до віршів Тараса Шевченка. А після антракту Бетовен і його героїчна симфонія. Хмельницький Класік Фест – це ребрендінг камерфесту, розповідає директор обласної філармонії Тарас Малик. Статус фестивалю, каже, потребує участі іноземних музикантів. Приїдуть солісти з Угорщини, з Польщі, диригуватиме оркестром диригент з Німеччини Максиміліано Марія Дзанетті, органіст приїде з Ярослав Рублевський з Варшави, Freedom Quartet з Польщі, до складу якого війшли поляки, українці і білоруси. І такий мистецька форма протесту якраз представників країн, які зазнали найбільшого таких впливу, негативного впливу і агресії Росії. В один із фестивальних днів, каже директор, обов'язково має бути авторський концерт українського сучасного композитора за безпосередньої його присутності. Цього року вирішили зробити авторський концерт Станіслава Ярецького, хмельницького композитора, який дуже гучно так пролунав, написавши музику до вистави «Маленький принц». Фестиваль триватиме з 9 лютого до 1 березня, каже Тарас Малик. Покажуть різноманітні форми і жанри. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.